31 депутат присутній, 6 питань на порядку денному. У Мукачеві сьогодні відбулася сесія міської ради. На сесії прийняли рішення закупити цифровий рентген для Мукачівської лікарні. Для цього із бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Також 1 100 000 гривень буде спрямовано на капітальний ремонт лікувального, газопостачання, терапевтичного та пологового корпусів лікарні. Так, у нас на сьогоднішній день є укладений договір. Постачальник зобов'язався до 1 березня поставити рентгенапарат. Також сервісний центр МВС працюватиме в ЦНАПі. Рішення про передачу нежитлових приміщень на умовах оренди прийняли на сесії. Тут він має розміщуватися терміном на 5 років. Цим проєктом рішення пропонується надати в оренду приміщення другого поверху та на першому поверсі приміщення ЦНАПу для територіального сервісного центру МВС для здійснення їхньої діяльності. Дане рішення було розглянуто на профільній комісії, було підтримано, також прошу підтримати. Рішенням позачергової сесії міської ради надано згоду на прийняття з державною в комунальну власність Мукачівської міської територіальної громади районної автомобільної дороги загального користування місцевого значення Мукачево-Шенбор-Нижній Коропець. Це відрізок дороги, який має перейти в майбутньому до аеропорту. Планується попереднє рішення Мукачівської міської ради скасувати, а прийняти нове рішення, за яким Мукачівська міська рада надає згоду на прийняття з державної комунальної власності автомобільної дороги між населеними пунктами села Шенбур та Нижній Коропець з метою реалізації проєкту аеропорта. Просто служба автомобільних доріг надала своє зауваження, що міська рада взяла на себе зобов'язання щодо утримання цієї дороги та використання її за цільовим призначенням в межах населеного пункту, а також не продавати цю дорогу у приватну форму власність. Наступного разу депутати зберуться на засідання вже в новому році.